До вашої уваги новинка від виробника номер 1 компанії «Андреас Штіль». Топова акумуляторна модель з професійною ріжучою гарнітурою MSA-220C. Зустрічайте вже у магазині «Добрий господар». Штіль MSA-220C – очень мощная аккумуляторная пила профессионального класса для мобильной работы в тех местах, где необходимо работать без шума. За счет увеличения числа оборотов и более высокого крутящего момента штиль MSI-220C превосходит своих предшественников на 30%. Эргономичная рукоятка и зручна задняя ручка управления с мягким покрытием обеспечивают приятную, невтомную и безопасную работу в будь-якому положении. Бесщеточный ЕС-двигатель позволяет получить от аккумулятора до 55% больше мощности и предохраняет аккумулятор от чрезмерного износа. Электронная система распознает изменения в навантаженні під час работы и стежить за тем, чтобы двигун постоянно работал с оптимальной кількістю рабочих обертів. Пила комплектується потужним зарядним пристроєм з примусовим охолодженням. Для повного зарядження розрядженої в нуль батареї вистачить 40 хвилин. Новий мощний літійонний акумулятор на 36 вольт производит убедительное впечатление благодаря небольшому весу, компактным габаритам и высокой износостойкости. Під час тест-драйву зупинок через перегрів батареї або мотора не було. Акумулятор рівномірно розряджався. І навіть через тривалий час після зупинки пили не виявив залишків невиробленої енергії. В нашому ділі важлива безпечність. Так от пила MSI-220C оснащена блокировкою від случайного нажатия і ручним тормозом. Эта модель серийно оснащается шиной 35 см и цепью Pico Micro 3. Система E-Matic, благодаря особой конструкции шины и цепи, позволяет каждой капле масла попадать именно туда, где это необходимо. Це дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. Висока потужність та професійна ріжуча гарнітура дозволяють застосовувати MSA-220C для звалювання або обрізування дерев, заготівлі дров, поперечного розпилювання або будівництва з деревини. Працювати нею можна як на ділянці, так і в приміщенні. Обратите внимание, корпус масляного бака прозрачный. Благодаря этому вам удобно будет контролировать уровень масла. Крышка масляного бака быстросъемная. В детскую игру превращает система быстрой натяжки цепи. Вам необходимо просто ослабить гайку цепной звездочки и с помощью регулировочного колеса быстро натянуть цепь. Новинка на вас чекає в магазині «Добрий господар». До речі, з 1 лютого тільки у офіційній дилерській мережі стартує акція «Мотопили Штіль. Якість доступна кожному». 4 моделі ланцюгових пил для домашнього господарства можна придбати зі знижкою 10% до 29 лютого. Погодьтеся, дуже вчасно.